Хей, Коля! Га? Здоров! Привіт! Чого такий кислий? Та цей радіодиктант якось не в тему. Та забий, чого ти? Відстріляємось і в кіно. Хто читати буде? Наче Настя Варламова. Ніколи не любив її пісні. Сорок секунд до ефіру. Так, ще раз скажіть, що треба робити? Візьміть один з цих конвертів, дістаньте текст і прочитайте його. Усі зайві вийдіть з кадру. Анастасія, у вас дуже красивий голос, тому все пройде добре, я впевнена. Господи. Три, два, один. Ми в ефірі. Зараз я відкрию конверт, і ми з вами почнемо наш традиційний щорічний радіодиктант. Назва диктанту – інформація у нашому житті. Перше речення – ми пізнаємо навколишній світ через інформацію. Саме інформація допомагає правильно оцінити події, а також визначити оптимальний сценарій подальших дій. Крім того, інформація – це потужний засіб поєднання впливів, образів і цілей. Будьте уважні. Вашу школу заміновано. Ха, прикольний диктант, га? Ага. Це не помилка. Вашу школу заміновано. Єдине питання – вам самим доведеться вгадати, яку саме школу. Що це? Такого в тексті не було. Через 40 хвилин ми всі дізнаємося відповідь. Що за маячня? Зупиніть ефір! Пробач, що сьогодні, ну, сказали тебе привезти. Їдьмо, дорогою розкажу. У тебе є сигарети? Я ж не курю. З днем народження. Холод, їхати треба. Привіт, я думав, ти сьогодні вихідний. А я теж. Як? Є. Да.
Настя Варламова, співачка. Читала радіодиктант, все йшло нормально, поки вона не сказала, що школу заміновано. Яку саме, не ясно. При цьому начебто вибух станеться через... Баран. Так от, було написано, що школа вибухне через 40 хвилин. А минуло скільки? Ну, десь година. То вези мене назад. Та яке назад? Все місто на вухах. Навіть Єгорич зі свого барлогу виліз. А ось і він. Так, шеф. Даю. Єгорович? Уже ясно, що загроза фальшива. Тепер треба розібратися, як вона взагалі з'явилася в тексті диктанту. Що там? Дай жуйку. Зараз. Я просто читала текст. Я ж не винна, що там було це написано. Так, тепер ми. Дякую. Ну, розповідайте. А хто ви? Управління спецрозслідувань. Розповідайте. Ви що, знущаєтеся з мене? Спочатку чи що? Так, тільки тепер нам. Гаразд. Я приїхала на канал близько 9 ранку. Попила кави, роздала близько сотні автографів. Фанати мені проходи не дають. У мене ж вийшов новий хіт. Ближче до справи. Та куди ближче? Ну, я прийшла, сіла перед камерою, відкрила конверт, почала читати. Текст спочатку був адекватним, навіть цікавим, а потім почався цей жах. Самі подивіться. Ви забули, що таке жити чесно і з честю. Наша сила в дисципліні, ваша слабкість у жадобі. Хто писав тексти для радіодиктанту? Яночка, але цього там не було. Ви хто? Наталя Кузьменко, з Міністерства освіти та науки. А Яночка це хто? Яна Абраменко, доктор філологічних наук. Це вона підготувала 3 різні тексти, прислала в міністерство і їх схвалили. Ввечері я сама ще раз їх перечитала і запечатала у конверт. Один із текстів був про інформацію, який вибрала Анастасія. Початок був правильним, а потім пішов якийсь інший текст. Як так вийшло, я не знаю. Покажіть їй інші конверти. Будь ласка. Той самий текст. І у мене. Ну, я ж перевіряла. Їх справді було 3, вони всі були різні. Отут на столі я їх поклала і практично від них не відходила. Що на камерах? Подивитись треба. Давайте подивимося. Так, нікуди не йдіть, ви ще можете знадобитися. І нам потрібен телефон Яни Абраменко. Так, а вже ж. А я? Ви теж свій телефончик залиште. Це обов'язково? Так, як і ваш автограф у протоколі допиту. Покажи всіх, хто зранку був у студії. Відмотай назад. Стоп. Тепер збільшуй. Хто це? Я звідки знаю? Тут 2000 людей працює. Ну, за перепустками пробий. Він ж зайшов якось сюди. Пішов о 9:37. Якщо вони близнюки, то точно від різних мамок. Ну, вони ж не схожі один на одного. Дай мені його контакти і роздрукуй портрет іншого. Побачиш, знайдемо жмура. Холод! Ти виграв! Ви не четверта влада, ви проститутки, наша сила в дисципліні, ваша слабкість у жадобі. Та сама маячня. Чого ти? Не бійся, свої. Я думав, мені вже все. Хто це зробив? Якийсь мужик. Сказав, що кур'єр, а сам ствол дістав. Оцей?
Так. Щось забрав? Гаманець. У мене там всі картки були. І посвідчення. Так. Закінчуйте. З диктантом центральний банк обчистили. Під шумок? Угу. Красиво. Їдьмо. Ну, далі сам. Всяке, звісно, бувало, але щоб головний офіс винесли. 5 років тому звідси вивели 100 мільйонів доларів через офшори. Ти хоч тут не беріг своє багатство? Ні. Чого ти? Я ж просто поліпшую настрій. Так, що тут у нас? Депозитарі винесли. Що? Сховище з депозитними комірками. А, і великий куш? Точно не маленький. Але скільки і що саме було у цих комірках, знають тільки клієнти. Жертви? Окрім, власне, пограбованих, жертв, по суті, нема. Одному охоронцю гулю набили, електрика вирубили. А, і дівчину-менеджера залякали. Як вони потрапили у сховище? Такий собі Роман Кондрашов орендував тут комірку тиждень тому. Він уже приходив, от вона його і завела у сховище. Виявилося, що цей пасажир оформився за липовим паспортом. Тупо вклеїв свою фотографію. Особу справжнього Кондрашова з'ясовують. Де сховище? Там. А начальник охорони? Десь тут був. Приведи його в сховище. Тепер, мабуть, колишній. Хто саме? Начальник охорони. Думав, тебе не буде сьогодні. А відбитки є? Ні, чисто спрацювали. Тільки давні фрагменти. Маю вам сказати, відкрити таку комірку легше, ніж поштову скриньку. Раз-два і все. Анатолій Трофімов, начальник охорони банку. Як усе сталося? Ну, камери вони вирубали, тому розповідь буде приблизною. Ви не хвилюєтесь, тут весь ранок так. А що сталося? Та наче щось замінували. Тепер от їздять по всьому місту, шукають. Електрики? Так. Не забагато? Багато проводки, багато електриків. Проходьте. Тільки не вбивайте, я прошу, тільки не вбивайте. От так я не впорався зі своєю роботою. Готовий? Прийняти будь-яке покарання. А що ви робили в момент пограбування? Уся охорона була у касовому залі. Я разом з ними. У вас під боком мільйони виносили. Ви що, не чули? Ми робимо ремонт на ходу. У нас тут завжди шумно. Ця будівля взагалі резервна. Ми сюди тільки тиждень тому заїхали. А нащо переїздити в неготову будівлю? У старі обвалилася стеля. Тому, ну, у нас нібито як не було вибору. Та я сказав Олексію Борисовичу, директор банку, от, що тут небезпечно. Ну, ми навіть пульт охорони доробити не встигли. От електрика саме чекали, власне. От, але ж рішення приймаю не я. Ви це серйозно? Та краще вже гроші в якогось гопника будуть, ніж у вас. Сигналізація теж не спрацювала. Спрацювала, але в СБшників. І вони мали бути тут уже через 5 хвилин, а приїхали чомусь тільки через півгодини. Ну, це зрозуміло. Ходімо з менеджером, поговоримо, може вона щось корисне розповість. Зачекай. А яка комірка була у того клієнта? У кого? У Кондрашова, який за лівим паспортом прийшов. А,
118. Свою не зламав. Ми заберемо гроші у тих, хто нажив їх нечесним шляхом, бо в цій країні інакше неможливо. Усі ці тисячі, мільйони – це не збудовані лікарні, не відремонтовані дороги, наша сила в дисципліні, ваша слабкість у жадобі. Закінчив огляд і склади список потерпілих. Я з менеджером поговорю. Ви в порядку? Ні. Все одно доведеться відповісти на моє питання. Як це сталося? Прийшов клієнт Кондрашов. Показав паспорт. Я провела його в депозитарій. А щойно ми там опинились, він мене схопив за горло і притис до стіни. І сказав, уб'є, якщо я кричатиму. Відібрав мій майстер ключ, штовхнув мене і зв'язав руки. Потім прийшли іще якісь люди і почали відкривати комірки. Звідки вони з'явилися? Із задніх дверей. Я так ніколи не боялась. Я сам ще нічого не знаю. Може, твою не відкрили? Це хто? Олексій Зотов, директор банку. Я можу вам допомогти? Максим Холод, управління спецрозслідувань. Вам би розслідувати не довелось, якби ви вчасно на виклик приїхали. Це ви прийняли рішення відкрити банк без системи безпеки? Так, я. А ви знаєте, скільки організацій, зокрема бюджетних, на нас зав'язані? Ваше управління, наприклад. Якби ми закрилися, ви б лишились без зарплати. А ви самі тут комірку орендували? Орендував і... Що там було? 20 тисяч. Коля, пробуй цього мужика, подивись в інтернеті, може є аналоги оцих текстів. Руслан, на тобі камери біля чорного входу в Центробанк. Потрібні машини, на яких були нальотники. І тобі привіт, Максим Вікторович. Я думав, тебе не буде сьогодні. І викличте на допит Яну Абраменко. Це філологиня, яка складала текст для радіодиктанту. Телефон є у Борі. Так. Зараз зайду. Максим, у мене телефон розривається. Клієнти хочуть знайти свої гроші. Які зачіпки? Поки ніяких. Система банку була дірява. Будь-хто міг зайти і гроші винести. Так, із цим банком у нас була історія. Ви про офшори? Коли прокуратура забрала цю справу, у суд пішли якісь клерки, але ж ми знаємо, що без когось із керівництва не обійшлось. Що по грабіжниках? Їх у нас як мінімум троє. Відбитків не залишили, та є фотографія одного з них. Він зайшов у сховище за чужим паспортом, такого собі Романа Кондрашова. Справжнього власника паспорта знайшли? Ні ще. Поки встановили, що Кондрашов у 90-х був бізнесменом. Потім справи в нього пішли не дуже. Востаннє його прізвище спливало кілька років тому, коли він стояв у черзі на соцдопомогу. На чому грабіжники приїхали? На чорному джипі без номерів. Схожий, вчора вкрали. Працюємо за орієнтуванням. А підозрювані серед працівників є? Явних поки нема. Боря ще опитує свідків. Добре. Пальчиків немає, машини немає. Від фотографії теж користі ніякої. При цьому вони добре заморочились, відвертаючи нашу увагу фальшивим мінуванням. Яка інформація з телецентру? Є кадри невідомого, який підмінив текст радіодиктанту. А що по текстах? Їх у нас три. З одним гаслом, девізом організації «Сила людей».
У них на сайті є статті з точно такими ж абзацами. Чим займаються? Проводять мітинги, які часто переходять у погроми. Що думаєш? Або банк радикали винесли, або хтось переводить на них усі стрілки. Так. Скажи Степановичу, хай готує своїх бійців до вилазки. Перевірте все. А що Адамович каже про цю писанину? Каже, що пальчиків нема. Ну, а по суті, хтось один писав? Ну, він не по цих справах. Слухай, в університеті МВС з'явився один спец. Професор лінгвокриміналістики Косович. Ви поїдьте зараз туди, покажіть ці папірці. Серйозно? А до екстрасенсів не поїдемо? Так, я написала тексти для радіодиктанту. У них не було ані вибухів, ні шкіл. А у міністерстві будь-хто міг підправити. У чому ви мене звинувачуєте? Поки ні в чому. Тоді навіщо я тут? Відпустіть мене! Або хоч двері відчиніть. Тут від перегару дихати нічим. Чи це у вас такі тортури? Той, хто грозив підірвати школу, якось отримав оригінали ваших текстів. Потім текст в такому ж стилі, як і на радіодиктанті, сплив при пограбуванні Центрального банку. Я заслужений учитель країни. А ви хочете сказати, що я банк обчистила? Добре, якщо вам більше нічого сказати, тоді підпишіть протокол допиту. Назад вас приведуть. Слухаю вас. Управління спецрозслідувань. Мені треба Косович. Це я, професорка Олександра Косович. Лекція скоро скінчиться, тому можете тут зачекати. Так от, на фінал я вам залишила історію з практики. Під час мого стажування в Лондоні до нас в інститут звернулась поліція. Вони отримали листа без підпису з вимогою звільнити канцлера казначейства. В іншому разі незнайомець грозив підірвати метро. Ось фрагмент того листа. Зверніть увагу, що в деяких словах літери переставлені, або їх взагалі немає. Це ознака шизофренії. Ми дали орієнтування поліції і через кілька годин його знайшли. На цьому все. До наступної лекції. Максим Холод, старший слідчий з особливо важливих справ. Потрібна консультація. Добре. Тоді пройдімо в мій кабінет. Так. Ми зараз будемо брати радикалів. Без мене. А, ну, як знаєш, таке шоу пропустиш. Мої готові. Тоді почнімо. Хлопці, працюємо. Прошу, сідайте. Кави? Так. Кавоварка там. Тоді ні.
Мені ложку цукру. Перше – це текст радіодиктанту, а решта? Знайшли в іншому місці. Тут дві групи текстів. У першій – це статті «Сили людей». Ми їх на минулій лекції вивчали. У другій – текст наслідувача. Тобто наслідувача. Там же ті самі абзаци. У «Сили людей» набір штампів, які вони беруть із різноманітних джерел. Від Гітлера до Дейла Карнегі. Щось із цього взяв і наслідувач. Та ці шаблони він розбив власними думками і переживаннями. Чим себе і виказав. Якщо підсумувати, то ця організація до решти текстів ніяк не стосується. Точно? Точно. Якщо хочете, можете лишити текст у мене. Можливо, мені вдасться ще щось дізнатись. А зараз у мене лекція. Гаразд. Та пам'ятайте про таємницю слідства. Я вимагаю пояснень. В райвідділі поясниш. Виводьте їх. Так? Як на вони? Ти впевнений? Ми ж не можемо їх так просто відпустити, тільки тому, що якісь літери не збіглися. Добре. Ах, хай тобі. Ай. У мене вже вуха червоні від цих дзвінків, а в нас нічого нема. Машину знайшли? Ні. Кондрашова? Ні. Від фотографії злодіїв теж користі нема. Так, у нас є радикали, які, до речі, тепер грозять засудити нас. Якщо ми узнаємо, хто писав тексти, є шанс вийти на нальотників. Тоді знайтеся! Доброго ранку. Сідайте. Ось список клієнтів, комірки яких обчистили. Мені сказали, ви відмовилися співпрацювати з нами. Я не відмовлявся. Хотів особисто передати вам цей список. А тут точно всі? Не бачу вашого прізвища. Оце нам треба з вами обговорити. Розумієте, у нас дуже суворе законодавство. Тому інколи краще зберігати заощадження інкогніто. Цікава послуга. Якби список був повним, там були б люди, яких ви тільки по телевізору бачили. Тому вони будуть дуже вдячні, а з ними і я, якщо їхні прізвища не будуть фігурувати в цій справі. А свої гроші вони не хочуть забрати? Хочуть, але іншими методами. Так. Добрий день. Олександра Косович, професорка лінгвокриміналістики. А-а. Ні, ну, прошу, сідайте. Я просто якось інакше вас собі уявляв. Ні, ну, спритно ви вчора з цими радикалами розібрались. Ваші навички нам згодяться. Власне, з цього питання я й прийшла. Мені від університету треба пройти виробничу практику. Що з пограбуванням? Ми зараз розробляємо філологію. Є роздруківка і повідомлень. До речі, може ви глянете, якщо ви вже тут?
Знаєте, що таке акровірш? А вже ж? Макс не знає. Це вірш, у якому перші літери рядків складають якесь слово чи фразу. Дивіться перші літери. Камера. А цифри? Перші дві – порядковий номер, а інші три – пароль. І сума – $1000. Камери зберігання є в банках, на вокзалах, на пошті. Перевірте все. У вас є камера зберігання? А 50-та комірка? У вас є комірки? У які речі кладуть? Потрібні всі записи з камер відеоспостереження. Холод знайшли. Пізнаєш? Схоже на мужика з телецентру. Філологиню допитав? Так. Не відразу, та розкололась. До неї звернувся невідомий і запропонував купити в неї тексти. Начебто син у нього телепень, і треба помогти з диктантом. Ну, вона і помогла, а за $1000. Каже, не думала, що це щось надто протизаконне. Ні сума, ні вся ця конспірація її не збентежили. Але зачіпок по цьому мужику в нас нема. Не дуже ми просунулися. Угу. Що робити будемо? Єгоровичу, прозвітуй, я зараз. Пробачте. Отож, за текстами, які ви мені залишили, мені вдалося скласти портрет автора. Це чоловік. Він ображений і вважає, що з ним несправедливо обійшлись. Тому хоче помститись. На кого конкретно ображений? Дружину? Начальника? Образа, швидше за все, загалом на все. На життя, країну. А він може бути ображеним на банк? Так, цілком. Якщо я скидаю, нащо ти надзвонюєш? Негайно пробий усіх вкладників банку, які лишились без компенсації 5 років тому. Всіх показувати? Так. Це якась зовсім ліва зачіпка. Образа, обмануті вкладники. Стій. Це ж... Ти ж був вкладником, якого банк кинув 5 років тому. Був, ну і що? Багато втратив. Достатньо. А скільки? 700 000. Чого? Доларів. Напевно, збирав на щось? Збирав. На що? На операцію мамі. Як вона? Померла. Хоча ти сам уже все прекрасно знаєш. І ти захотів мститись? Захотів. Тому що саме через цих тварюк вона померла. Через кого? Через керівництво банку. Вони ж усі бабки вивели. І ви їх вирішили пограбувати. Не пограбувати. Своє забрати. Гроші нормальних вкладників ми не чіпали. А тільки тих, хто заробив свої бабки на схемах та дерибанах. У того ж Зотова півляма було в комірці. Це звідки? І щоб це все провернути, ви влаштувались у банк. Ти нічого не доведеш.
Маша, вона ж Оля Петрова, ще не так давно, нам уже все розповіла. Будь ласка. Трофім, тобто Женя, він нас усіх зібрав. Почала вже забувати, як його по-справжньому звуть. Але після того, як наші гроші полетіли на Кіпр, зібрав ініціативну групу. Спочатку ми судились, влаштовували мітинги, писали президенту. Та дірка нам від бублика, а не наші гроші. Я на квартиру відкладав. Не весь же час з батьками жити. А надто, коли одружився. А нас кинули. І всім було на нас начхати. Тому я відразу на цей план погодився. Одні влаштовуються в банк, щоб збагнути, як це все працює, а інші допомагають. Ми кілька років готувалися. Спочатку Оля з Жекою змінили імена, стали Машою і Толею. Жека в 90-х різні справи вів, тому в нього лишились виходи на тих, хто поміг йому з новими доками. Все ж треба було так зробити, щоб банк не підкопався. Трофім, звісно, тямущий мужик. Сам же й придумав цю обманку з радикалами. Ну, поки всі будуть по школах гасати, ми спокійно заберемо своє. Він же й тексти ці настрочив. Йому б у письменники. Де гроші? У гаражі. Він оформлений на моє колишнє ім'я. Там же й тачка, яку ми викрали. Справжній Роман Кондрашов живий? Живий. Ми колись бізнес робили разом. Тільки він швидко збухався. 2 роки тому зустрів його. Брудний весь, зачуханий. Просив гроші позичити. Я й позичив, а як заставу, паспорт узяв. Він у нічлісці для бомжів на Кловській. Там його знайдете. Але ж у нас майже вийшло. Де ми прокололись? Не треба було в банку маніфест лишати. Він став сполучною ланкою між пограбуванням і радіодиктантом. Так. Коли ти його тоді з комірки діставав, я так і подумав. Це ми загралися. Я можу під'їхати? Є ще одне питання. Тут у мене ще одна справа є. Може, ви зможете щось підказати? Давайте спробую.
Це написала маленька дівчинка років 12-13. Це і так ясно. Швидше за все, її хтось надихнув написати цього листа. Тобто, хто надихнув? Дорослий. Він точно мав у неї чималий авторитет. Який дорослий? Ти що верзеш? Здравствуйте, Максим Вікторович. Чого так пізно? Дай мені справу 2013-58.